На перший погляд, трамвайне депо схоже на велику автостоянку, де замість машин водії розмістили свої трамваї на ніч. Приїхав ввечері, поставив автівку на вільне місце, щоб уранці її забрати та їхати у справах. Але в депо все набагато цікавіше. Враховуючи, що трамваї на маршрут виходять в різний час, вагон, який буде виїжджати останнім, найближче місце до виїзду зайняти не може, адже в такому разі надовго заблокує всю роботу. Як виставляє трамвай, говорить ремонтний диспетчер. Тобто вона руководить постановкою всіх вагонів на території депо. Просто так, в будь-яке місце, куди попало, трамвай не їде. В 4:20 виїжджає перший трамвай на маршрут номер 19 і заїжджає перший маршрут, вагон в 12:44. Коли трамваї повертаються в депо, то кожен заїжджає до великої бетонної споруди, яку працівники називають цех. Тут працює мийка, де вагон, який забруднився на маршруті, відмивають, щоб він виглядав як новенький. Поруч трамваї перевіряють на справність. Техніки шукають можливі поломки та реагують на заявки водіїв про несправності. Обов'язково перевіряють гальма та роблять це, щоб на маршрут виходили виключно справні машини. Вагон кожен день виїжджає на лінію. И каждый день, вечером или днем, в зависимости от того, от графика, как он заезжает, мы их осматриваем для ежедневного обслуживания. Галина Новікова працює водієм трамваю з 1992 року. Зараз управляє вагоном на одному з найважчих міських маршрутів – першому. Роботу свою любить, попри те, що для неї 6 година ранку – це розвал робочого дня. В 2 часа ночі я просипаюся, в 3 часа ночі йде дежурний автобус, відвозить мене на роботу. Приезжаю в депо, прохожу нарколога в первую очередь, потом с отметкой о том, что я прошла нарколога, прохожу к диспетчеру. Диспетчер мне выдает журнал и говорит, какой трамвай и где он стоит. Я прихожу, 20 минут дается на приемку трамвая. Я визуально его осматриваю, чтобы трамвай был готов к выезду. Захожу в кабину и по времени выезжаю на маршрут. Чем раньше я выезжаю, тем раньше у меня заканчивается смена. Например, я могу выехать в 4:39 и сдать смену в 15 часов. У депо ми зустріли не лише звичні усім дніпрянам пасажирські трамваї. Є тут машини, які не часто побачиш на вулицях міста. Так, влітку в нагоді стає вагон поливальний. За його допомогою прибирають пил на рейках, щоб той не затягувало у салон. Поруч стоять трамваї, які чекають зими. Їхнє завдання – чистити трамвайні шляхи від снігу. Для цього використовують великий ківш та залізні щітки, які не дають утворюватися на рейках льоду. Працівники депо кажуть, що люблять свою роботу і шукають нових колег. Зараз потрібні водії, кондуктори, технічні працівники. Для нових робітників двері відкриті. Нас запевнили, дніпряни можуть бути впевнені, що головна мета депо номер 3 – якісне обслуговування пасажирів, щоб вони з комфортом та вчасно мали змогу доїхати до свого місця призначення. Олександр Славний, Дмитро Петрук, ОПНЮС, телеканал «Відкритий».